Скрізь плач, історії і ридання, несмілі поклики слабі, недолюбані нарікання і чоло схилені в журбі. Над давнім лихом України жалкуєм тужу кожний час. З плачем ждемо тієї години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розкриють рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють злі кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні скорботи, на зуб нема нам бориття. Берімось краще до роботи, змагаємось за нове життя.